Вчора, 27 березня, близько 22:00, тернопільські патрульні отримали повідомлення про те, що на вулиці Гайовій двоє невідомих проникли у житловий будинок. Правоохоронці відразу виїхали на місце події. Підійшовши до будівлі, помітили те, що всередині ходять дві невідомі особи. З'ясувалося, чоловіки патрульні наказали громадянам вийти, покинути будівлю. Вони не опиралися. Чоловіки розповіли, що хотіли відкрутити котел та здати його на металобрухт, а також взяти книги, аби віддати їх на макулатуру. З'ясувалося, що це 27-річний і 28-річний жителі Тернопільщини. Один з них вже притягався до відповідальності за крадіжку мобільного телефону. Правопорушників доправили у відділок поліції. Триває слідство.